продовжуємо свою роботу. Вітаємо всіх глядачів, які щойно до нас приєдналися. Зараз в ефірі програма «Реалії». Популяризувати все українське, розповісти про унікальні містечка, про їх історію, її особливість – головна мета загальнонаціональних проєктів, започаткованих Миколою Томенком, громадським діячем, відомим політиком, науковцем та істориком. Микола Томенко – гість програми «Реалії». Вітаємо вас на Буковині. Вітаю. Ми маємо сьогодні з вами можливість почути про ваші ідеї. 10 років назад ви започаткували різноманітні загальнонаціональні проекти і самі говорили про те, що ваша мета – популяризувати все українське. От чому виникла така ідея 10 років назад, оскільки це і культура, і спорт, і екологія, і туризм, тобто різні сфери охоплені? Ну, перше, я зрозумів, що державних механізмів чи структур є недостатньо для того, щоб в форматі ідеології якісь світоглядні цінностні речі робити, оскільки досвід роботи і в уряді, і в парламенті показав, що, наприклад, ви уходите в якесь питання, тут уряд змінився, тут президент змінився, тут Верховна Рада змінилася, ви поки пояснили міністру культури одному, що це бажано, що він уже новий став. І я тоді подумав, що, можливо, міністерство, відомство, дай Бог їм здоров'я, хай допомагають нам, але базово, стратегічно цю, як сказав, доктрину формування новітнього українського світу треба починати на громадському, науковому, експертному рівні. А влада може три позиції займати – або заважати, або допомагати, або не втручатися. Значить, зазвичай відбувається третя позиція, що вона не дуже втручається, сподіваємося, що колись допоможе. Але те, що проекти повинні не зупинятися і не переналаштовуватися під якби, політичну чи якусь ситуацію зміни урядів, це для мене абсолютно очевидно. Тому що мої спроби в попередній період, там, до 2005 чи якого року, значить, спробувати взяти якогось партнера собі, значить, ну, я не скажу, що вони погано закінчили. Ну, не завжди успішно. Тому перша позиція, що це є якби громадська, наукова така просвітницька лінія, яка не змінюється. Друга позиція, що базове фінансування і партнери так само повинні бути вічні. Тобто, наприклад, університети вічні, там якісь ініціативи просвітницькі вічні, заповідники. Тобто всі мої партнери – це більш якби теж сталі одиниці. Вони не залежать теж від партійно-політичних так мати, обставин. І фінансування, якщо вдасться десь знайти бюджетне, дай Бог, значить, але здебільшого тут бюджетного немає, це бізнес, український, свідомий, соціально відповідальний, який вважає, що це потрібно зробити. І таким чином нам вдалося вибудувати певні такі проекти, які вже не змінюються. Вони змінюються там по характеру, можливо, а загально стратегічно. Будемо 10 років святкувати проекту «Сім чудес України». От він працює, змінюється, тому що ми самі бачимо, що треба трошки змінювати. Ну, от, наприклад, я скажу вам зразу, що я задумав його як презентацію сучасної України, ну, якби, і давньої, і теперішньої України, бо я завжди кажу, що ми відновили державність, а не проголосили. Я задумав про це для іноземців, бо мої поїздки за кордон показували, що ідентифікація за кордоном словом «Україна» не є дуже добра. Значить, ну, коли йшлося про 90-ті роки. І я, коли був завідувачем кафедрою політичних наук, тепер це академія при президенті, тоді був інститут державного управління при Кабінеті міністрів, тоді я створив групу експертів, ми почали вибудовувати таку концепцію формування позитивного іміджу за кордоном, ще в 90-х роках. Ну, ви тоді відбирали здебільшого ті культурні, скажімо, такі об'єкти, більш значимі, які мали історичну… Так, які вже значною мірою розкручені. Розкручені, які, про яких знають. А так. Сьогодні як ви відбираєте об'єкти для цього проєкту? Тому що він 10 років діє. Так, сьогодні ми пішли по такому шляху, що перш за все українців треба зробити справжніми громадянами України, які знають історію, шанують її і пропагують її. От я завжди наших побратимів латвійців привожу в приклад там і інші країни балтійські, де не щоб міністром стати, наприклад, чи депутатом Верховної Ради, а щоб громадянином Латвії стати, треба скласти іспит знання латвійської історії, латвійської мови і латвійської конституції. Значить, от я, якщо хочете, значить, підтягую українське громадянство до певних стандартів того, що свою історію треба знати правдиву, а не переписану там в Російській імперії чи в радянські часи, мову і культуру знати, ну і конституцію в тому числі, про це пізніше скажемо. Так от, ми почали зараз, коли із таких великих форматних речей, ЮНЕСКОвських, починали далі, бо я ж кажу, ще задум мій був більше, так би, світу показати, що ми серйозна
нація, з історії і так далі. От, наприклад, от про пам'ятку ЮНЕСКО, славний університет і митрополичий палац в Чернівцях. Тут серії наших програм «Сім чудес України», замки, палаци, фортеці. Тут є. Тут більше такі знані речі для України. Хоча, чесно кажучи, досвід показав, що вони то знані, але з формальної точки зору знані. Бо от я завжди згадую з мером Луцька, коли ми знімали про Луцький замок, він казав, то ну треба щось показати, цікаво. Ну, нас от на місті, напевно, всі знають. Потім вони провели дослідження, виявили, що 70% мешканців Луцька проходили мимо, але всередині не були в жодному музеї Луцького замку. І там не знали, що там є. Да, що там є, да. Я зараз не буду розповідати, що там була підземна церква часів Київської Русі і так далі. Там унікальні речі всередині і ще й під землею, бо туди не заходили. Тому от якийсь момент я зрозумів, що треба паралельно брати ще серйозніші задачі, ну якби відтворення об'єктивної історії, культури, традицій і пропагування внутрішнього туризму. Бо важливіше, щоб самі українці почали їздити, вивчати свою країну, а не тільки іноземці. І, до речі, тут ще один аргумент, я б сказав, такий геополітичний аргумент національної безпеки і оборони, бо наші дослідження показують, що, наприклад, особливо депресивні містечка Донецької і Луганської області – це містечка, де 80-90% людей не виїжджають з області. І тоді, коли стала біда, то дуже легко пропагандистською російською машиною нав'язати якісь стереотипні речі. Вони в Чернівцях не були ніколи, і в Києві не були, і у Львові не були. Значить, Бог, що скаже російська пропаганда, то вони й повірять. І оцей елемент руху, так мити, об'єднання країни через об'єднання культур, історії, традицій, особливостей регіональних, вони теж дуже важливі. Тому ще елемент і практичний, туристичний додався в нас. І тому от останній етап акції, який ми завершили і щойно влітку починаємо знімати фільми, це «Сім чудес України», історичні міста та містечка. Хочемо взяти менш знані речі. Тобто невеличкі містечка, які там знані, може, навіть в області не всі їх знають, але вони знакові для формування, якби, думання певних фрагментів історії. Ну, для прикладу, ми вже в кінці травня будемо знімати, як я кажу, з крайнього заходу починаємо, з міста Хуст. І, думаю, 90% громадян України не знають славної сторінки історії, коли початком Другої світової війни українці проголосили у Хусті Карпатську Україну, і президент Августин Волошин, не просто він сказав, що ми там невідомо з ким, вони сказали, що ми частина Великої України, що гімн наш ще не вмерла Україна, що прапор наш синьо-жовтий, що ми, значить, разом з братами-українцями створимо державу. І тоді, коли почались військові дії, так на так званому Красному полі біля Хуста, тисячі українців загинули в боротьбі за незалежність. І це така українська складова Закарпаття, бо воно теж не в простій ситуації зараз і під тиском угорських, правих і націоналістів і так далі. Тому от через такі фільми я хочу показати якби правдиву історію такої великої України, яка складається теж з різних історій, бо хтось був в Австро-Угорщині, хтось був у Польщі. І тоді українці прагнули цієї соборності, єдності. Треба показати, що це не штучне об'єднання якесь і так далі. І, звичайно, показати якісь особливості туристичні. А як ви будете відбирати ці містечка? Хто вам буде розповідати про те, що, до прикладу, що є цікавого в Луцьку, що є цікавого на Буковині, що є цікавого в Львівській області? Тому що містечок багато, кожне місто унікальне своєю історією, своєю особливістю. І ви сказали ще одну фразу, що людина буде на першому плані. О, яка людина? Коли ми кажемо, наприклад, Хуст, чи ми кажемо Канів, це не лише Шевченко, це от 9 гетьманів поховані в Канові. До речі, ми вперше, напевно, переповімо історію, що Шевченко обрав Канові чи Чорнагору не тільки тому, що і Дніпро, і круче. Буде видно, буде чути. Значить, і все на світі. Да? А обрав, тому що це таке енергетичне, історичне місце. І починаючи від Івана Підкова, якого, до речі, через Чернівці везли і так далі, бо він загинув на території тодішньої Валахії чи Молдовії, але він заповів похоронити в Каневі. І влітку, значить, його везли до Канева. І за переказами 9 гетьманів там поховані. Шевченко, який добре знав історію козаччини і цього періоду, значить, він почав вивчати, цікавитися чому. Що, ну, от вважалося, що ще до часів Київської Русі було місто Родень, що це одне з таких місць, якби енергетичних, сильних, потужних, ну, там, в центрі України, що об'єднувало українців. Тому от через ці постаті, ну, я вже не кажу про там Максимовича чи Гоголя, так само це ж теж улюблені місця були Гоголя, коли він приїжджав Кремідної своєї Полтавщини, він ще приїжджав сюди на Черкащину. І, до речі, от останні речі, коли я журналістів запрошував, я показував ці місця, бо Вій насправді описує цю територію
з лівого берега на правий берег Дніпра. Тому що якщо вів ви перечитаєте, то там описується Дніпро, описуються гори. Це Черкаська область, це не Чернігівська, як, наприклад, всі думали, що от, оскільки він вчився в Ніжині, то це Чернігівщина. Тобто, от я хочу ці містечка показати через або відомі, або менш знані прізвища таких персоналій визначних, які будуть об'єднувати Україну, або, наприклад, як Бердичів, ми активно Оноре де Бальзака, нашого друга французького, покажемо, тому що він не так довго жив в Україні, але в своїх листах описує фантастично позитивно українців, Україну, їхні звичаї і так далі. Це маловідомі речі, але це треба показати, бо нам важливо, що не ми самі тільки хвалимо, а якісь класики ще і так далі. Таким чином, от ми вийшли, співпрацюючи з спілкою краєзнавців, співпрацюючи з університетами, співпрацюючи з кафедрами туристичними, то ми намагалися як зробити, що це містечко перше. Ну, має потенціал. От, наприклад, є біда, є, наприклад, хороші, цікаві історичні містечка, але ну ми не можемо поки що це розкручувати, бо ще жодного готеля нема, там ще чогось нема. Ми зараз закличемо людей туди приїхати, вони будуть, значить, нас критикувати. Тобто це і якийсь мінімум туристичної інфраструктури. І це готовність місцевої громади активно розвиватися, в тому числі. Це, до речі, не простий у нас був вибір. Тому фіналістів, я за всіх агітував, за фіналістів 21 і за Вижницю рідну теж. Але Сімірку вона не потрапила, бо ну такі монстри більш уже якби серйозніші були і так далі. Тому ми фільми зараз будемо знімати про 7+3 спецномінації ми отримали, 10 міст. А далі будемо рухатися. Тобто ідей зараз доволі багато. Можливо, навіть зараз ми думаємо над такою ідеєю, що от коли ми про персоналії сказали, бо все рівно ми, українці, емоційні дуже і раціональні, і якби, як Скорода казав, що ми люди серця, а потім голова вже у нас включається після серця, то, можливо, ми ще зробимо такі місця унікальні, спропагуємо, де жили, виховувалися наші найвизначніші українці. Це може бути і село, але, наприклад, там чи Шевченко, чи Леся Українка, чи Франко, там і так далі, і так далі. От, можливо, таким ще шляхом підемо, щоб через персоналі люди їздили, значить, дивилися і мандрували. Цей рік ми присвячуємо тим, що зробимо ці 10 фільмів. Як я вже сказав, от з Хуста, закінчуючи Бердянськом. А там, де їх можна буде побачити? Чи вони є в вільному доступі? 40 фільмів, які ми зробили. Я диски продовжую робити. Чому? Тому що, ну, наприклад, якась сільська школа, от на інтернет ще не є такий там потужний. А в інтернеті вони є? Да, в інтернеті, на сайті 7чудес.ua, в вільному доступі всі наші 40 фільмів. От, наприклад, дуже люблять чи телеграфії 7 природних чудес. Де так само ваш рідний край пропагується, бо в фільмі про Дністровський каньйон, і Чернівецька, і Хмельницька. Фактично, один бік – це Хмельницька, другий бік – Чернівецька область. Ми пропагуємо цей сегмент. До речі, треба молдаван похвалити. От коли я привернув увагу до стану Дністра, вони ж заборонили вже промислові вилови риби, а ми ще, значить, остаточно ніяк не можемо визначити, що нам робити з Дністром. Тому вчителі географії активно беруть з сайту, і вони мені сказали, що 5-6 клас, для мене це була несподіванка. Я думав, може вони вже старший клас, а вони – ні, якраз це нормально, 5-6 клас. Ми розповідаємо, наприклад, там, от в Україні є пустеля. Будь ласка, значить, у Томенка є фільм про Олешківські піски, слава Богу, вже тепер не Цирюпинського, а Олешківського району Херсонської області, де можна подивитися. Є там печери, є каньйони унікальні і так далі, і так далі. От, будь ласка, подивіться. Тому я намагаюся все-таки, щоб фільми були, що це не просто, значить, ми там от красиво зробили і так далі, щоб вони були пізнавальні, змістовні, щоб їх можна використовувати було в навчальному процесі. І... Так, але ваша мета і мета ваших проєктів, і 10 років тому ви говорили, і сьогодні ви говорите, це привабити туристів, тому що це дає можливість розвиватися тим же територіям. Але є проблема – дороги. Добратися до тих містечок, ви сказали, що інфраструктура, але дуже часто відлякує туристів, це ну, практично доріг немає. Децентралізація влади, об'єднання громад сьогодні допоможе у вирішенні цього питання? Тому що нам обіцяють уже всі роки незалежності, що у нас будуть дороги, але їх досі нема. На жаль, це складова більш пишої проблеми, вона пов'язана із здатністю до професійної, некорупційної роботи, в тому числі, тому що, як бачимо, у нас кілька проблем. Перша проблема – це, власне, технології. І, от, до речі, ми гордимося, бо я їздив, коли цю дорогу робили. Робили, до речі, депутати різних фракцій, треба віддати належне, що тут якраз об'єднавчий момент був. Я маю на це Львів, Івано-Франківськ. І вдалося зробити, це вважається от один з кращих проєктів за останній період. Нам би такий ще там між цими обласними центрами їх поробити і так далі. Чому? Тому що витримана була технологія. Ну, оцей метод, що чайник і віник –
Розумієте, що значить, його вже десь, я не знаю, як його заборонити, цей чайник і віник, да, що народ, я пам'ятаю, колись Кличко розповідав, а за ним ходить, значить, чайника поливає і віником, значить, замітає. І говорить, тут же ж у нас гарантії, то да, на 5 років гарантії, з чайником і з віником. Тому, очевидно, ті компанії, які показали, тобто, якщо хочете, от певна навіть або сертифікація, чи інвентаризація того, що у нас є, що можуть працювати ще люди, які розуміються, які витримують технологію, які працюють не з лівим бітумом, який на 3 місяці тримається, тому що ну не можна побудувати, щоб воно зійшло дощем. Тобто, це перша. Друга, звичайно, корупційна історія. Я є противник того, щоб нами іноземці керували. От я за аудит. Тобто, наприклад, я думаю, достатньо у нас і Автодорі, і Укрзалізниці фахівців. А та аудит може бути, наприклад, група там іноземців, яка контролює. Да, але ухвалення рішень, ну я вважаю дикістю як для себе, для українця, щоб ми найняли людину, яка в п'ятницю, суботу, неділі грає рок-концерти, а вільний від рок-концертів час керує Укрзалізницею. Я не розумію цієї історії. Значить, я вважаю, це помилкова історія. Тому друге. От жорстка модель, щоб уникнути корупції, щоб народ не сказав, що 10% треба в область, 10% треба в Києві, і тоді залишки йдуть на дорогу. І, звичайно, все-таки система планування. Тобто ми критикуємо радянську владу за планування. Планування повинно бути. Не тільки тому, що там, наприклад, Томенко чи Петренко має вплив, от він там своє село чи то своєї дачі провів пріоритетно. Тобто ми повинні розуміти, привести таку інвентаризацію, ми повинні казати, що у нас пріоритетні, наприклад, там міжнародні траси такі-то, де є дуже важливий там вантажу потоки і так далі. Потім туристичні траси вже які є розроблені, тобто якщо ви нічого не робите, то можете почекати поки що. Ми таке невеличке містечко, яке нічого не робить. А якщо це містечко вже розкрутилося і стало туристичним центром, то місія влади інфраструктурно підсилить. От я щойно був на Хмельниччині, там містечко Сатанів, теж фіналіст нашої акції, теж він не переможець, але фіналіст. Але там в наступному році буде найбільший в Україні лікувально-оздоровчий комплекс. Тільки персоналу буде більше 1000 працівників там. А інфраструктури ніякої немає. От ми забрали там таку нараду нашу туристичну, і треба віддати належне голова обласної ради, голова обласної адміністрації, місцева влада забралася. І я теж в даному випадку, ну я ж не будую це, і ніби в мене немає ніякого персонального інтересу. Але мій досвід показує, що, друзі, от сидить інвестор. З Ізраїлю сидить інвестор, з України сидить інвестор і так далі. Вони вкладають шалені кошти в цей об'єкт. Ну, вони ж дороги не можуть робити, вони ж не можуть показати, як їхати до них тоді воду пити і оздоровлюватися. Давайте, оце їх внесок, ваш внесок такий, то такий. І було розуміння, дай Бог, щоб це зробили за сьогоднішній рік, якби цю інфраструктурну, так мити, історію, тоді воно заграє. І оздоровчий комплекс, і інфраструктура, і це точка росту вже на третині мінімум там території Хмельницької області. Але на сьогоднішній день чи можете ви похвалитися тим, що от завдяки популяризації тих чи інших об'єктів, то сьогодні вже є там інфраструктура? Однозначно. На дві речі, які є добрі. Перша річ, яку фактично ми самі робимо, це сама інформаційна просвітницька рекламна кампанія дає можливість відвідування збільшити. Ну, от дивіться, наш братський Хотин. Ну, директор Хотинської фортеці, який нині директор заповідника Києво-Печерська лавра, Любомир Павлович Михайлина, не дасть збрехати, і він скаже, що в момент, коли Хотин у нас став переможцем в номінації уже серед фортець, торик архітектурні називалися, так, і так, так далі, і так далі. І в момент, коли ми зробили фільм, коли почалася ця рекламна кампанія, в рік на 80% зросло кількість відвідувачів. Це ж серйозна річ. Нам вдалося що зробити? Ми намагалися переконати, що Хотин треба вмонтувати в більш розкручений Кам'янець, що всі, які приїхали в Кам'янець, повинні ще в Хотин заїхати, бо там недалеко. Не тільки через там Чернівці і так далі, з цього боку, а з того Смельницького боку. І в принципі, воно заграло це як спільний маршрут. Тобто держави тут ніякої не було, тільки наша інформаційна робота. До речі, я вам скажу, що оці фільми 40 у нас, я порахував, уже більше як 20 каналів їх показали, якщо рахувати місцеві. Я не рахую наші обласні в системі спільного телебачення, бо це я рахую, наприклад, один. А ще 20 каналів показали маленьких і так далі. Тобто воно ж, ця рекламна кампанія продовжується. Є, якраз є місця, які активно зреагували на те, що от появився об'єкт, його треба розширювати і так далі, і так далі. До речі, от ті ж Олешківські піски, про які я скажу, після нашого проєкту збудований туристичний комплекс там. Значить, зараз можна екскурсію замовити на квадроциклах, не треба в Емірати їхати. Чи в Туреччину, на наших пісках
на квадроциклах, зайшли, відпочили, переночували, покаталися, екскурсії відбулися і так далі. От дивіться Миколаївська область, об'єкт, який ми крутили, або Бузький гард, або гранітно-степове побужжя. Значить, була одна компанія, яка забезпечувала цей сплав по воді. Зараз страшніша конкуренція. Появилися готелі, появилася велика кількість людей, і ми фактично відновили те, що було в свій час, там чемпіонати Європи проходили за радянські часи. Ми відновили потік туди людей. Да, дорога теж покращилась там, цей Миколаївський бік об'єктивно і так далі. До речі, днями, до 200 років дня народження Костомарова, ми теж з владою. До речі, я намагаюся тут владу і опозицію всіх об'єднувати, бо що ж тут нам ділити, коли йдеться про нашу історію, культуру і так далі. І от ми чисто на громадських засадах відновили занедбану садибу, де жив 10 років Микола Костомарова, де, я думаю, що третій, напевне, по значимості історик України після Грушевського, але він ще знаменитий тим, що як друг, соратник Тараса Шевченка створив Кирило-Мефодійське братство, написав книгу «Буття українського народу», як така, значить, ідеологічна світоглядна конституція України. От ми це все зробили, і так само це біля Прилук, Дідівці, село, кілометрів 3-4. І забралася вся влада, як у друзі, дивіться, от ми, сидить там мій колега Валерій Дубіль, народний депутат тепер я, там ще кілька бізнесменів, от ми 9 років це інвестували. Ні копійки там бюджетних грошей не було. Ми знайшли ці кошти. Але дорогу з Прилук до Дідівців, ви повинні зробити, це ваше історичне зобов'язання. От вони, значить, поклялись, що в цьому році закладена ця дорога і так далі. І ми вже такий маршрутик до Костомарова вже, так мовити, його залучимо. Тобто, де влада розуміє... Таким чином у нас і дороги з'являться. Да. Ну, я сподіваюся. Ну, як мінімум, до тих об'єктів, які ми пропагуємо. Тому тут треба, ну, якби відчути, на жаль, держава тут скритикує, держава не розуміє цього, тому що в мене, наприклад, в уряді нема партнера в туристичній справі, яку я роблю на громадських засадах. Тому що, на мою думку, не може в такій державі, як Україна, туристичну політику формувати департамент Міністерства економіки. Тобто у нас найвищий орган справи туризму є департамент спеціальний Міністерства економіки. Це повинно бути, ну, або агентство. Тобто міністерство не треба, а агентство спеціальне, яке є органом центральної виконавчої влади, яке могло збирати там заступників голів обласних адміністрацій, тобто могла би скерувати, вибудувати цю систему координат, як це було, наприклад, там 2005, 2006, 2007, де був підйом. Я ж пам'ятаю, що я коли був в уряді, ми запустили тоді програму підтримки замків і фортеців. Перша держава фінансувала реконструкцію, зараз же ніхто не фінансує далі. Тому я переконаний, що туризм – це один з пріоритетів економічних, не культурних, а економічних в Україні. І пріоритет ідеологічний. Тому що для України туризм – це ідеологія. Чому? Бо як ми переучимо, а треба перевчити їх давно, я хай не ображаються на мене екскурсоводи, але курси по підготовці екскурсоводів нам треба пройти. Тому що не можна розповідати там якісь байки, написані там 50 чи 70 років назад на жовтих папірцях і так далі. А треба підготувати цих людей і розповісти адекватну історію. Тобто ми об'єднуємо країною об'єктивну історію через екскурсії і так далі. Більше того, прошу всі Міністерства освіти зробити європейську методику того, що у нас, наприклад, хоч раз у місяць, п'ятниця, для дітей – у нас повинна бути екскурсійна програма як складова навчального процесу. Не вихідні, щоб мама і тата гроші збирали і возили кудись дітей, а це обов'язок була й складова навчального процесу. Що дитина, яка вчиться, умовно кажучи, там у Вижниці, чи там в Чернівцях, чи ще деінде, значить вона до випуску школи, вона повинна, ну, десь якісь 10 об'єктів, починаючи з Хортиці Запоріжжя, закінчується Софією Київською, закінчуючи там Олеським і Золочівським замком довкола Львова і так далі. А решта, хто живе там в Черкащині чи в Донецькій, повинні бути в Чернівцях і Митрополичій палат подивитися. Тобто тоді ми дитину виховуємо дійсно громадянина. Вона каже, да, я знаю Україну, я в кожній частинці України була, це дійсно велика держава. Я нею горжусь. А так теоретично не можна зробити українцями. І Міністерство освіти готове почути вашу пропозицію? Ну, вони ніби погоджуються, але поки, як той класик казав, поки в навчальній програмі я не побачу, то ще не повірю, що вони підтримують. Поки що, на жаль, це не є складовою навчальної програми, я вважаю, що це помилка. Давайте з вами поговоримо про ваші теж просвітницькі проекти, які ви теж ініціювали, започаткували. Це «Мій Шевченко», «Кобзар єднає Україну». І чимало ще таких є проєктів в Україні. Яка їх була мета, коли ви їх започатковували? В рамках наших певних наукових досліджень
Бо я науку теж, як громадську, просвітницьку роботу ніколи не закидав, так і науку не закидав, бо я завжди своїм студентам кажу, що ну, ми всі під Богом ходимо, сьогодні ви там урядовці, депутати, а завтра значить, треба повертатися до своєї базової роботи, тому я завжди читав лекції в своєму рідному університеті Тараса Шевченка і разом з студентами проводив і соціологічні дослідження, і там різні наукові проекти зреалізовував. І ми колись одні з перших провели, здається, в середині 90-х опитування, як знають історію, кого шанують з державних політичних діячів, діячів культури. І в нас виявилося, ну, очевидно, от я Костомаров згадував, Костомаров один з перших описав психологію українців, чим українці вирізняються від росіян. І от ми дійсно, у нас найкращі поети, найкращі музиканти, найкращі танцівники і так далі. От ми до такої раціональної більше. І біда, що в нас бракує державотворців, військових, ну такої раціональних професій. І, до речі, моди на них немає. Це проблема, як Вячеслав Липинський колись сказав, що треба трішки балансувати між цією поетикою і так далі. Але тим не менше, в нас виходить, що в нас лідери нації. Хто об'єднує націю? Це духовна складова. Тобто у нас, коли ми запитуємо, хто найвизначніший, найвидатніший, у нас Шевченко, Леся Українка майже так само. Так що ви розуміли, приблизно 99, там 98, це майже не те саме. Франко і так далі, Сковорода. На діячі культури є об'єднуючі. Тому от я подумав, якщо вже нема дискусії стосовно них, то хай вони об'єднують не тільки формально, що ми чули, що Шевченко хороший чим чоловік, пророк, кобзар і так далі. А що він? На чому він пропонував об'єднувати Україну? Тому ми велику кількість проєктів, таких якби нового образу цінностного ідей, цих класиків, яких всі знають. Як формально знають, але змістовно не знають. Бо як каже моя одна знайома, бо в нас Ярушевський теж серед таких передовиків, і вона говорить, у мене таке враження, що от люди дивляться там на грошах, на Грушевського, розумний такий чоловік, і далі не знають, що він писав Грушевський, що він робив, як голова Центральної Ради. Але знають, повагою, бо бачили його на грошах. Да, але з повагою ставляться. До речі, гроші теж важливий фактор з точки зору пропагування української історії. Ми почали брати якісь речі маловідомі. І чому цей проект, який ми, ну, співпраці не тільки з нашим черкаським телебаченням суспільним, а всією мережею суспільного телерадіомовлення і радіотелебачення робимо. І я співголова вже там третій рік цього проєкту. Тому що, коли ми кажемо «Комзар єднає Україну», ми маємо на увазі певні цінності. Ми хочемо показати якби Шевченка інакшого і акцентувати увагу на ті ідеї. От, наприклад, якийсь період я присвятив Шевченку як художнику. І ми перевидали, тут теж я показував попередні приїзди, хочу ще перевидати, бо, на жаль, малий наклад, альбоми Шевченка. Як не просто художника, а людина, яка ходила, замальовувала. Він починав проект «Живописна Україна». Він хотів показати світу якраз те, що виразно робить нас інакшими і кращими з-поміж іншого. Шевченко активно починав останні роки займатися українською освітою у сільській місцевості. Як популярно пропагувати мову, культуру, історію і так далі. Це теж шевченковська була ідея. Ну і маса інших речей, таких об'єднуючих, які треба показати. Тобто відійти від того, що у нас дітей мучають заповіт. Ну заповіт діти не можуть вивчати, на моє глибоке переконання, тому що ну не може дитина прийти, значить, і сказати, як умру, то поховайте, значить, там, в четвертому чи п'ятому класі. Чи не треба якби перейти і трошки і по текстурі, по творах, які повинні діти вчити, щоб не лякати їх в перших класах жорсткими такими революційними або такими занадто патріотичними. Це до цього діти вже в старших класах. Тому ми тримаємо цю лінію і визначаємо якісь пріоритети, от об'єднуючи цінностних речей там довкола Шевченка. Тут у нас Героя Савицького Орда, ми зараз готуємося, бо у нас в перспективі от багато ми проєктів до 200 років Шевченка зробили, готуємося до 300 років Сковороди, як одного з найвизначніших наших філософів. Те зараз ми от в фонді «Рідна країна» оголосили такий конкурс проєктів, але креативних проєктів. Не просто перевидати ще раз книжку, чи як у Шевченка перевидати Кобзар ще раз і так далі. Тобто треба, до речі, от по соціальній рекламі ми багато з Шевченком працювали. Теж наша ідея була, де тоді, навіть, по-моєму, Інтер ми втягли в цей процес, значить, що так нелегко, як ви розумієте, з української точки зору їх втягти наші справи українські, де визначні актори, журналісти і так далі читали улюблені фрагменти творів Шевченка. Так, але сьогодні якими ви бачите ці проекти? Які мають бути пріоритети у того ж Кобзаря, який єднає Україну? На чому мають робитися акценти сьогодні? Щоб не було так, як ви кажете, перевидати, ще раз розповісти, та й на тому все. Ну,
так речі, ну якби менш знання, от про що я говорив. Ну як ми говорили, наприклад, про ці якби мистецькі речі, про світницьку роботу Шевченка. То що от я думаю, до кінця не усвідомлена ця громадсько-політична, якби така місія, пов'язана з Кирилом Мефодійським Таврійством, чому ми от і книгу «Буття українського народу» пропагуємо. Ну, насправді Костомаров її написав, але якби це як спільна, так мити, все-таки платформа ідеологічна, об'єднавча наших українських інтелектуалів середини 19 століття. Ну, власне, і це не тільки і один Шевченко. Тобто, коли ми кажемо «Кобзарі дна України», ми маємо на увазі якби певні цінності. Тобто, фактично, це якби фестиваль. Це мають бути цінності, які об'єднують Україну. Да, пропагування українського світу. Як я казав, що наша стратегія повинна бути не день і вночі боротися з російським міром, а день і вночі формувати український світ. Бо ми зациклилися тільки якби на боротьбі, значить, а я завжди кажу, а що взамін ми пропонуємо? Тобто, коли ми кажемо, що це треба так мити, і правильно кажемо, я не заперечую, то ми мусимо зразу якби замінну історію показати. От я знімаю ж цикл документальних фільмів, мало хто знімає. Якщо ми кажемо, що це ми забороняємо, то треба показати. А от нас є таке красиве. Таке. Якщо фільми, от я теж невеликий фахівець по кінематографу, ну я якби намагаюся якісь от сценарії, сюжети. От я вчора чи днями тут про Костомара говорив, що ну це фантастика. Тобто його відносини з Аліною Кригельською, значить, яка ми про там «Граф де Монте-Крісто» згадуємо, його арештували, коли він йшов на весілля. Костомаров. А Шевченко паралельною дорогою йшов до нього на весілля. Він був старшим боярином. І їх арештували при вході на весілля, і 10 років вони були в засладні, і життя своє змінили. Але Костомаров, Шевченко, на жаль, так і не створив сім'ю. А Костомаров зустрівся зі своїм першим коханням, студенткою, через 26 років повінчався, 10 років з нею щасливо жив. Тобто, і таких історій фантастичних у нас є дуже багато. Але, на жаль, нас режисери дивляться невідомо куди, чи в польське, чи в турецьке, то в російське, тепер я не знаю, які. Треба і українську історію дивитися і переповідати якісь унікальні речі і життєві, історичні, які були. Тобто, моя відмінність полягає в тому, що я в якийсь момент зрозумів і роботі в парламенті, в тому, що просто кажуть, що ми це забороняємо, значить, це ну мало, це півкроку, навіть не один крок. Це те саме, як заборонити різноманітні російські сайти, соціальні мережі, але натомість що запропонувати? От ми вам показуємо, що там на 9 травня чи коли інде. От ми виявили в однокласниках групи людей, які антисемітські, антиукраїнські, там українофобські речі пропагували. Значить, ми заблокували. Але якщо така система буде, ми будемо розглядати питання, щоб і взагалі, наприклад, заблокувати. Ну, людей же треба попереджати про якісь. Я вже не кажу про бухгалтерську систему. Тобто, що російська, чи я не розбираюся в бухгалтерських системах, ну, якщо, наприклад, велика кількість нас підприємців, фоповців працює на цій системі, то треба сказати, що, друзі, ми от бачимо, що це небезпечно, що щитується інформація про наші підприємницькі структури, щоб це не допустити. Ми запропонуємо іншу систему. Вона вже розроблена, протестована, на відміну від електронних декларацій, не зависає, не вмирає, значить, і так далі, що ви ночами не спите, чиновники і державні службовці, і заповнюєте. Значить, і, наприклад, з такого-то числа, якщо не зупиниться використання російськими там ФСБ і так далі цих мереж, ми перейдемо і запропонуємо вам щось інше. От такий підхід я повністю підтримав. У нас отак не сіло, не встало, на ранок прокинулися, значить, і президент каже: «Да, це правильно, я теж виходжу з цих мереж». Так виявляється, що і президент теж був 3 роки, і прем'єр був, усі були, значить, а тепер на 4-й рік вони дізналися, що це, значить, диверсія якась. Тому я є прихильник от такої державотворчої конструктивної роботи, що спочатку ми робимо наш проект, нікому не кажемо, да, робимо. А потім, значить, потихеньку пояснюємо, що наше краще і більш надійніше, і безпечніше. Популяризувати все українське, ви не раз говорили, що потрібно з дитинства. Для того, аби виховати справжніх українців, то з дитячого садочка діти мають знати свою історію, ну, принаймні, те, що вони розуміють. І чимало вами теж ініційованих проєктів – це дитячі проєкти. Чи активні діти і чи зацікавлюють такі проєкти дітей? Дуже активні. Я це зараз став другом на… Це колись Борис Олійник, у нас були серйозні розходження з ним, ідеологічні. І мене журналісти записували, коли я на прощання був з ним про…
наші відносини. Я скажу, що в нас фантастичні були такі дружні відносини з точки зору пропагування української історії, культури, традицій. От Микола Сом, це покоління Василя Семененка, це десь 35-го року народження. Так сталося, що це багато моїх друзів було ближче, чим мої ровесники. Я з ними дружив, проводив десятки заходів. І колись Борис Олійник пожартував, що він каже, що Томенко в нас очолює найбільшу кількість громадських оргкомітетів по вшануванню певних дат. А ви розумієте чому? Тому що якщо громадський оргкомітет, це означає, що держава нічого не робить і гроші не дає. Бо як державний оргкомітет, то там можуть бути гроші, то там інші очолюють. А як громадський, це самому треба гроші знаходити. Тому от в історії із дітьми так само я взяв за партнерів нашу мережу національної бібліотеки. Ми дружимо з нашою центральною київською вже років 10 національною бібліотекою і обласними національними бібліотеками. До речі, кілька бібліотек зараз боремося. Вінницьку виселяють нашу національну бібліотеку і Полтавську для дітей. І я дивлюся, наскільки вони креативні, їм просто треба трошки допомогти. Але чи щоб потрібні ці бібліотеки? Вони однозначно потрібно. Ну, на сьогодні це поодинокий центр, перше, безоплатної просвітницької роботи, бо не всі ж мами можуть десь якийсь гурток дитину повести, не все гроші є. А тут же гроші не треба платити. Тому що і держава, слава Богу, зарплату платить, а ми допомагаємо там комп'ютерно, інтернет і так далі, так далі. От ми завершили зараз, наприклад, з національною нашою бібліотекою такий конкурс «Мрії про Україну дітей». Більше тисячі дітей взяли участь в цьому конкурсі. Херсонщина нам запропонувала, ми їм будемо допомагати, наше представництво фонду «Рідна Україна» буде допомагати такі фантастичні дитячі твори, вони оповідання пишуть. І коли я там зустрічався, вони там презентували свої твори. Ну, це супер речі для дітей і так далі. А що заохочує, мотивує дітей? Тому що ні для кого не є секретом, і чимало батьків, які зараз вас дивляться, спитають. Сьогодні дитина має сучасний гаджет, інтернет, різноманітні ігри, і досить часто важко її відірвати від цього. Що може її відірвати, мотивувати, прийти в ту ж бібліотеку і там, я не знаю, подивитися програму, чи диск, чи почитати? Перше, нічого не змінюється в характері, тобто це і самореалізація, в тому числі, наприклад, от діти в нас, які перемагають, ми їх друкуємо, ми їх на сайті виставляємо, ми їх нагороджуємо, звісно, річ і так далі, ми їх стимулюємо, ми залучаємо до якихось там проєктів вже більш доросліших, тобто це елемент самовираження, самореалізації, якщо ви там 5 чи 6 років, ваш вірш вже буде надрукований і прочитає його енна кількість людей, наприклад, от у нас базовий сайт фонду «Рідна.UA», ми перші вже десь 3-4 роки в рейтингу Біргміровському серед культурологічних сайтів. Не Міністерство культури, там ще хтось, а наш громадський сайт «Рідна країна». І ми переможців всі ми друкуємо, наших пропагуємо тільки в нас. Тобто, хай небагато, у день 10 тисяч людей заходить, бо це спеціальний, так мати, сайт просвітницький і так далі. Ми по можливості в областях допомагаємося, чи брошури видаємо цих дітей, щоб вона прийшла, от у нас вже, вийшов вірш у вас у 5 років і так далі, і так далі. Ми і нагороджуємо, і грошовими преміями, і нагороджуємо подарунками тих людей, які це все роблять. І намагаємося взагалі потім вже в якийсь більш якісний проєкт мається на увазі. А от щось в бібліотеці робиться, знаєте, зараз всі захоплювались, правда, шкільним проєктом, де там у нас пішла така хвиля, для школярів розмальовували в українській, так мати, в українській там, або в Петриківському розпису, в якомусь контексту, сільські зупинки занедбані і так далі. Тобто це вже якби реальна річ, щоб вивести вже на таку суспільну відповідальність, щоб діти показали дорослим, що якщо ви тут живете і ви патріоти свого села чи міста, то повинні щось зробити своїми руками. Да. Але з найменшими, найскладніша історія, я маю на увазі десь, напевне, до 6 років. До школи. Отут, на жаль, держава забула і про те, що тут воно ж формується вже. І ми зараз намагалися це втрутитись, це теж років, напевне, 5-6 назад ми цю слуханочку зробили і по всіх дошкільних закладах поширили. Я її ще дотиражовую. Це тут два диски, тут українські казки, перший диск, а другий такий, лічилки, колядки, щедрівки, колискові, там всякі навчальні тексти. До речі, це найкращі записи Національної радіокомпанії нашої рідної за останні 30 років. Ми це зробили. Тут 77 творів. Але треба вже і відео. От якраз тут треба займатися, тому що в нас виходить, що держава забула про
дітей десь до шкільного, якщо система шкільного віку, вже якась система добра чи погана включається. А от ця система все залежить від, як батьки спрацюють і як вихователі в дошкільних закладах, яким, ну, я думаю, їм важливіше сьогодні керівництво, я ж добре знаю, допомагаю і так далі, що як прогодувати дітей їм важливіше, як, щоб вони не захворіли і так далі. Тобто часом бракує можливості і грошей, як, якби змістовно подумати, а що ж дитинка та впитує в себе. Тому це теж серйозна проблема. Ми думаємо над різними такими проектами, але вони здебільшого все рівно ж локальні. От як я критикую урядовців за те, що вони вважають, що префтех освіта – це там відповідальність місцевого самоврядування. Я не знаю жодної європейської країни в світі, яка б держава не гарантувала певний освітній стандарт. Я переконаний, що питання освіти і питання культури – це питання держави. Особливо, коли мова йде про Україну. Це означає, що базовий набір повинен гарантуватися субвенцією фінансовою державною. Не ви повинні сидіти і думати, чи закрити це профтехучилище, чи відкрити його і так далі, бо у вас грошей бракує у місті чи в області. А базово повинна держава. А можете додатково взяти на якусь професію, там, от популярні там повари треба, кондитерів там в Чернівцях. Ви ще дозамовили собі. Але базово то, що треба для держави, повинна держава зробити. Тому виховання дітей, освіта, культура, до речі, фізична культура і спорт – наскільки грошей в місцевому бюджеті і дитячу спортивну школу отримати, це держава повинна робити. В цьому, я вважаю, що це запорука того, щоб ми не забули, що світогляди, цінності правлять країнами. Бо я за сильну армію, питань немає, я прийшов в Афганістан, знаю, що таке війна, але я завжди кажу, що зброєю Україну можна захистити, зброєю можна обороняти, можна об'єднати, але справжнє об'єднання таке навіки. Тільки можна об'єднатися тільки на духовних цінностях, на цінностях вічних. Як ми зможемо Україну об'єднати на цінностної основі, тоді вже ніякий Путін нам не страшний і ніхто. Тому що армія повинна сторожити, але ми повинні думати про те, що вже якщо в якусь область проб'ється там Кисельов чи Путін своїми програмами, народ тільки буде сміятися, а не вірити. А, на жаль, сьогодні багато вірять. Ми з вами живемо в таких реаліях, коли популяризувати все українське – це досить модно. Для вас особисто, що означає Україна, вишиванка, патріотизм, слова? Це мій світ, і світ, який я не проміняю. Тому я намагаюся, якби, приклад показувати от цього, то, що я називаю щоденного патріотизму. Я противник, якби, публічних якихось речей, ну, які час від часу стають модними. І зараз я теж бачу вже так певний скептицизм до того, значить, до такого показного патріотизму. Недаремно, от уже 7 років ми видаємо наш український щорічник. Логіка яка? Для бібліотеки, до речі, ми сьогодні всім бібліотекам і вишам міста подаруємо. Вони все добре знають, воно ж не раз вже використовується. Тобто підхід є тут дуже простий. На кожний день, як ви користуєтеся нашим щорічничком, ви його відкриваєте і бачите, що, наприклад, хто в цей день з наших класиків визначних народився. От як не випадково, коли Костомару ми відкривали, от Костомару якраз народився. До речі, теж стереотип, народився скрізь в Вікіпедії, скрізь написано там в Російській імперії. Чого ж він в Російській імперії? Це була Воронежська губернія тоді, а тепер це Сумська область. Етнографічно були наші землі, і тепер це село Юрасівка в Сумській області. Тобто він в Україні народився, а ми це пишемо. Чи то досі Смачко, унікальний наш поет, це в той день він народився. Тобто хто з значних українців народився? Афористика. Стараємося так, якщо то Смачка, наприклад, народився, бо то і афористика пов'язана з цією людиною, що в цей день народилася. Історико-архітектурний об'єкт, народні традиції. І найважливіше в кінці кожного дня, як ви заповнили цей день, попрацювали, написано, що я зробив для України. От ця наша логіка, от щоденно не говорити, а якийсь невеличкий, значить, дещицю в українську справу зробити. Тому моя ідеологія цього щоденного українського патріотизму, що кожен на своєму місці, вчитель на своєму, бізнесмен на своєму і так далі, якусь складову цього українського світу збудував. І тому недавно там в Хмельницькому у нас була дискусія, і там журналістка така, вона викладала в університеті, дуже підготовлена, така науковиця. Вона говорить, от не хотіли ви, як Ленкавський колись написав деколог українського націоналіста для організації українських націоналістів, ну, 10 заповідей, це не тільки історія українська, це і євреї, і там європейці, і багато націй писали такі, значить, заповіді, да, цей деколог там, він модний ще в античні часи був.
Я кажу, що ну давайте я попробую як варіант, значить, деколог українського політика чи державного там службовця. Я почав її називати. Значить, що от що таке щоденне це? Це елементарні речі. Тому воно кажучи, як ви займаєте якусь посаду чи працюєте, от щоб люди повірили, що ви хочете тут жити і вкладати, то ну, дітей при всій критиці до українських шкіл, напевно, діти повинні в українських школах вчитися. Чи в українських вишах, що ви хоч побачите, що там відбувається, будете це змінювати. В українську лікарню треба ходити, а не за кордон, щоб піднімати. Тоді вам повірять, що ви це зацікавлені піднімати, робити і так далі. Значить, там, я знаю, в українські театри ходити. Я, до речі, мене критикували, що я там різні екскурсії урядовців водив. Я хотів показати приклад, що після Януковича, Табачника і цього рускоміровського підходу, коли що хоч український міністр і прем'єр-міністр, театр Франка український зайде. Речі Леся Українка, бідна заручниця, вона таке відношення має до російського театру, що в нас театр російської драми, який Леся Українки називається. Не знаю, хто це придумав, цю всю історію. Але тоді всі ходили, як хтось приїжджав, що от руська драма. От руська в нас хороша, українська це таке, значить, для села, умовно кажучи. Тому я забрав цих урядовців і сказав, друзі, уряд повинен сидіти в театрі Франка. Тому що ми, перш за все, український уряд, а потім уже інші народи і так далі. Тому мені здається, оце якби щоденне життя українське, воно знімає багато питань, бо можна покричати, сказати, любіть Україну і так далі, а потім прийти в церкву не дуже братню, потім якби дітей відправити за кордон навчатися, потім, я знаю, побудувати бізнес з Росією, потім, тобто, щоденно ти живеш в антиукраїнському світі, а з трибуни говориш українською. Оце якраз теж одна з великих проблем, що ви кажете, мода. Мода – це коли не тільки говориш, а й робиш. От якби моя мода на українськість, принципово, ну якби вічна вона, навіть не мода, це щоденне моє життя, бо мода – це так, ти показав, а завтра прийшов Янукович, повернувся, то ти вже, значить, вже в Москву їздиш. Напевне, це неправильно. Тобто це повинно бути ну, елементом щоденної поведінки, світоглядом. Чому є цей термін світогляд, ідеологія, він такий затяганий ніби термін, да? А от світогляд. Тобто ми повинні врешті-решт визначити оці світоглядні речі, які не переглядаються в Україні. До речі, при всій критиці, ми ж такі любителі критикувати себе, де треба і не треба, от діючої Конституції України в розділі «Загальні засади» наша ідеологія написана. Тобто там все є. Просто, на жаль, ніхто її не читає і ніхто не виконує. Там записано і цінностні речі, що ми, яка держава? Ми держава демократична, ми держава соціальна. А соціальна держава, коли народ говорить, знаєте, щось у нас грошей немає, ми показуємо, значить, стипендії у нас підкоротим. У мене питання, як ви можете підкоротити, якщо базовий смисл соціальної держави розписаний іншими статтями Конституції, що ви можете збільшувати соціальні права, а не зменшувати. Якщо на 30% зменшили кількість студентів, що отримає стипендії, значить ви порушили базову статтю першу Конституції України про те, що ми соціальна держава, права і демократична держава. Чи, скажімо, в історії змови, все там написано. Не треба нічого. Державна українська і підтримка і розвиток російської та інших мов національних меншин. Тобто що це означає? Що коли йдеться про державну службу, про освіту, про медіа, тобто все, що пронизує, значить, це державна мова. А ви займаєтеся бізнесом, ну, ніхто ж не буде перевіряти, ви в офісі російською говорите чи не говорите. Документацію ви повинні здавати державною мовою, питань немає, бо ви працюєте і закони українські. А решта живіть своїм побутовим життям, не треба, щоб інспектори в спальню заходили, значить, і запитували мовні, значить, на якій мові там розмовляєте в себе в спальні. Тобто, оце формат, більш нічого. Все це написано у нас в загальних засадах Конституції. І коли мене запитують, яка конституція там 96-го, 2004-го, яку найкраща. І чи потрібно зміни вносити? Да, чи потрібно зміни? Я кажу, що найкраща конституція для України – це ту, яку всі знають, шанують і всі виконують. Оце найкраще. Але біда в тому, що її практично не знають? Не знають і постійно змінюють. І постійно змінюють, і я так само є противник цього. Тобто я прихильник точкових речей. Тобто те, що не міняє якби загальну ідеологію. От дивіться. При всій критиці до Кучми ніхто ж не скасував референдум 2000 року. Народ український проголосував, проголосував. Опозиція тоді критикувала, я критикував. Але ж ми не довели, що він був сфальсифікований, не довели. Що рішення референдуму виконано? Ні, не виконано. Що референдум, яке прийняв рішення? Зняти депутатську недоторканність. Вона 17 років не знята. Що прийняли рішення? Ну, сказали популістське і так далі. Але народ проголосував, що вистачить 300 депутатів на 450. Уже не треба це обговорювати. От зараз виникла ідея. Кажуть, що, мовляв, президенту теж пропонують, можливо, якийсь там референдум провести про Конституцію і про кількість. Якого навіщо проводить?
Уже ж був референдум 17 років назад. Тобто, що Верховна Рада повинна зробити? Уже 5 чи скільки складів Верховної Ради після 2000 року повинні були просто проголосувати. Це одна стаття Конституції, де написано склад Верховної Ради, там 450, написати 300. І про депутатську недоторканність теж одна стаття. Або давайте приймемо рішення, або обмежимо, або скасуємо. І той варіант. Ну, хоч щось треба зробити, тому що будуть нові вибори, і знову всі будуть обіцяти скасувати депутатську недоторканність. Тому точкові я підтримую. Але базові речі, ну, не треба їх чіпати, їх треба виконувати просто. Вас називають вічним революціонером, ви довгий час були активним політиком, зараз ви пішли з політики і працюєте більше над популяризацією загальнонаціональних проєктів. Вам це цікавіше? Коли стає питання у мене, що краще і що гірше, то я завжди кажу, що краще зберегти переконання, зберегти совість і втратити мандат, чим зберегти мандат і втратити совість. Ну, грубо кажучи. Тому я, для мене переконання і те, що я роблю, сам роблю, для мене вони, звичайно, важливі. Сьогодні є можливість більше науково-просвітницьку громадську річ зробити, хоча я не кажу, що там громадсько-політичними речами вони займаються. Зараз, до речі, вона на стику йде. Зараз ми започаткували, і, до речі, в Чернівцях якраз туристичний сегмент будемо обговорювати, оздоровче, враховуючи специфіку краю. Щойно ми екологічні проблеми переробки сміття і так далі обговорювали в Херсонській області. Це такий документ, де я залучив науковців, де ми працюємо над ним, така національна стратегія, план дій для України. Тобто ми хочемо по кожному сегменту відпрацювати хоча б років 10 вперед, тому що ми прикритикуємо радянську систему, п'ятирічок там і були сімирічки навіть, да? Але ми не можемо жити одним днем. Ну, не, країна не має перспективи, якщо ми живемо одним днем. Тому я хочу якби залучити до політичних рішень тих людей, які нікому не потрібні. Критикуємо Академію наук, і правильно критикуємо. Ну, ніхто ж їх не питає, що робити, цих академічних інститутів. Вони самі по собі, держава сама по собі, влада. Університеті наші. Там що, немає у нас професури, викладачів розумних і так далі, і так далі. Давайте їх теж в систему прийняття рішення залучимо. Ну, умовно кажучи, що я намагаюся зараз показати приклад, як забезпечити прийняття державного оптимального рішення, що без наукової експертизи, без там вузівської експертної експертизи і так далі. Бо ну є молоді в нас люди, я розумію, той грант отримав під такий закон, той грант під такий закон. Так не можуть закони прийматися. Ми запропонували реалістичний варіант. На перехідний період для так званих пакувальників ввести спеціальний податок. Тобто мається на увазі, ви випускаєте пляшки, тут Кока-Кола, Пепсі-Кола, засмічуєте, ви платите спеціальний цей податок. Ви пиво випускаєте, ви горілку, ви жесть, ви упаковку і так далі. Але знову ж ціна підвищиться. Ціна підвищиться, ми рахували. Ціна, наприклад, по пляшці десь виходило 2-3 копійки. Більше того, це справедливий податок, тому що якщо ви не п'єте пиво, то ви нічого не платите. Якщо я багато п'ю, ну трохи там 20 копійок заплачу. Якщо в нас зараз як? Зараз несправедливо. Бабуся у нас платить один тариф, і вона один мішечок в тиждень виносить сміття, а є якісь там неадеквати, які виносять мішками кожен день і платять один той самий тариф. А так опосередковано ми б регулювали. Тоді що ми робимо? Оці гроші ми забрали. І ми кажемо, в залежності від чисельності, 75% на місцевий бюджет. От Чернівці, скільки населення? Ми вам даємо гроші. Що це вам дає можливість? Ви за ці гроші можете поставити. Я знаю, що Чернівці не найгірші з точки зору переробки сміття. От, наприклад, чому є у Херсоні? Бо у них зараз закінчується ліцензія на експлуатацію полігону, щоб не грибовицької ситуації, щоб не трапилося. Тобто, що на першому етапі треба зробити? Ну, бодай сортувальні лінії зробити, почати окремо переробляти. Потім приймати рішення. До речі, сміттєпереробний не панацея. Тобто якісь області можуть і обійтися невеличкі без нього. Ми рахували, що максимально, ну це 10-15 сміттєпереробних заводів сучасних треба було в Україні зробити, хоча б переробити те, що пропало. Тобто я до чого повертаю, що мусить бути стратегічні речі і не чому я тут згадав, що науку експертів не беруть місцеве самоврядування, а я згадав наші грантовські організації. Чому? Тому що є Європейська і Американська бізнес-асоціація. Вона платить пару копійок там. Ну, в принципі, за наші гроші і наші зарплати це копійки таке хороше. Значить, і 10 чоловік бігає на всі круглі столи і говорять: ви що? Ми ж ліберальна держава. Як же наші, оце ми будемо платити податок, і Кока-Кола, Пепсі-Кола, Тетропарк і так далі оплачують грошима своїх якби речників, які кажуть, що це несправедливо, щоб вони 26 років засипали всю Україну цими пляшками, значить прибирати вони хочуть. Вони кажуть, що через 3 роки, можливо,
ми почнемо свої пляшки збирати через автомати супермаркети. Але я їм кажу, а то, що ви накидали 30 років, хто буде збирати? Я за свої буду гроші збирати, чи українці будуть збирати? Тому я цей приклад, то, що політику повинна виробляти країна. Люди, які спеціалісти в цій галузі, не найняті заробітчани з якоїсь країни, які ми тут про громадянство кажемо, ну ніхто ж наших міністрів вже громадянство не це. Єрецько поїхала собі в Америку, вона ж теж порушила закон, звичайно порушила. Бо для того, щоб отримати українське громадянство, треба вийти з американського, литовського, грузинського чи польського. Тому я цей фрагмент завершую. Я переживаю за те, що ми от збудували таку систему координат, що політика – це якийсь такий вузький сегмент людей, які дещо знає про все. А всього про дещо нічого не знає. От я є прихильник, щоб все-таки ми в політиці брали тих людей, які все знають в своїй галузі, і в цій галузі ми з ними попрацювали. А в нас виходить, що многостаночники. Там появився третьорідний чоловік, каже, будете міністром соціальної політики? Я кажу, буду. Знаєте, вже там інша людина по квоті, а охорони здоров'я, теж буду. Як той казав, що і м'ясокомбінат, і все він готовий. Ну як ви можете бути міністром в різних сферах, де взагалі нічого не знаєте? Можливо, це і мій якби сунення в бік громадської наукової, воно важливо, щоб показати все-таки, що навпаки, без науки, без експертів, без фахівців, без практичних людей рішення не можуть прийматися, навіть якщо приїхав один американський цілий експерт, чи один, значить, польський цілий експерт і порадив нашому уряду щось робити. Треба спочатку з Україною порадитися, з фахівцями, тоді приймати державне рішення. Сьогоднішня історія України не буде переписана років через 20, які події увійдуть до історії? Ви історик, ви кажете про те, що ми маємо розповідати нашим дітям, що сучасні українці повинні знати правдиву, аргументовану історію, а не ту, яку писали за радянські часи і деякі моменти викреслювали. 17 наших Конституція проаналізував і акцентував увагу на те, що якщо вже ми один раз помилку зробили, наприклад, чого ж її повторювати? Тут вже написано, як ми зробили помилку. Тобто, бодай не повторювати помилки. І про сучасний період, я думаю, що такі пінні речі, вони пройдуть. Тобто, взагалі, історію треба чинити, як вчили мене, по факту. Те, що зроблено, от те, що добре буде зроблено в наш період, не лише обіцяно продекларовано, а й звершилось, воно повинно війти в історію. Що слова хай забуваються, декларації хай забуваються. А добрі справи, які в 2017 чи в 2016 році зроблені, вони повинні бути в історії, бо цінується дія, цінується факт, цінується те, що створює Україна. Тому я думаю, що і державні діячі, і політики, і історичні події війдуть в історію ті, які допоможуть Україні перейти оцей дуже непростий період, повернути свої території, утвердитися і бути складовою європейської спільноти. Як я завжди кажу, що ми не гірші і не краще від європейських країн, ми інакші. І цим унікальні. От ми мусимо цю місію унікальності, важливості, що європейський світ, європейська спільнота не може бути без України. Оце ми повинні довести і щоденно це робити. Тоді ми заграємо, як українська держава, яку будуть шанувати в світі. І найважливіше, що ми будемо гордитися, щоб не тікали з України, а гордились в Україні і сказали, що хай ми заробимо щось там в Європі, але повернемося і реалізовуватимемо все в Україні. От про таку країну я мрію і про таку історичну оповідь про країну, в якій ми жили, хотів би, щоб наші внуки і діти прочитали. Чи плануєте ви найближчим часом започаткувати якісь нові проекти, унікальні, які теж об'єднають українців, які привернуть увагу до чогось особливого, то, що у нас залишається поза увагою? А найголовніше, ви сьогодні не сказали нашим доглядачам, хто фінансує ваші всі ідеї? Ми звітуємо за те, хто профінансував і хто зробив, це зазвичай, як не парадоксально, немає держави і немає великого бізнесу. Це проблема, що в нас, як ми кажемо, а-ля олігархи, да, вони не дуже українські, що вони не фінансують українську культуру. Світ, там сучасне мистецтво не фінансують, там ще щось вони фінансують. Квартири свої там в Лондоні фінансують, палаци там фінансують. А от Україні краще б наші палаци фінансували. Це малий середній бізнес, це те, що я називаю соціально відповідальний бізнес, які вважають, що вони теж повинні війти в історію. По проектах зараз ми набираємо позиції наступний рік. Як уж у нас от появився герой Савицького Рода серед такмити пріоритетів, ми додали зараз екологічні проекти, оскільки вважаємо їх дуже важливими і нікому не потрібними, на жаль. І це біда, тому що якість життя без екології не може бути, теж думаємо над цими екологічними проектами. Ми додали, звичайно, ятошні проекти. Ми багато їздимо, працюємо, ми опікуємо велику кількість військових частин. Є чорнобильські у нас проекти, роботи достатньо багато. Але, на жаль, є суб'єктивний фактор,
Тобто, як ми вибудували кошторис на наступний рік, то це дійсно нас обмежує кількості проєктів. Хотілося б більше профінансувати, тому я сподіваюся, що чим більш відповідальніше і патріотичніше ставатиме український бізнес, тим більше просвітницьких громадських проєктів, не тільки ми, а я думаю, наші колеги будуть реалізовувати. Я вам дякую за розмову про популяризацію всього українського, історію України та зміни, які очікує сьогодні суспільство. Нам з вами розповів відомий громадський діяч, науковець, історик, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Микола Томенко. Я дякую, що дивилися нашим телеглядачам. Дякую за довіру і до зустрічі.